Дадіть мецьки. Так, мецьки. Миску. Каструлю, каструлю, щоб на руку мецьки. А треба її. Так, а помазати. Чуть, візьми. Чекайте. Кручіть, кручіть. Власні, гусочки пробити. Тримай. Голубі, голубі, дівчата, голубі. Голубі треба. Наші молоді, як голубі. Вас слухай, милий,
нічого, що не сталося. Може, машина поламала, може, музиків нема, ще не всі зібралися. Але ж повинні бути. Олег, то я. А що ж, мама? Її вона більше всіх на світі любить. Ну, любить, то добре. Раз любить, то приїде. Хлопці,
Різка з перцем. Так, так. Відне Петро. Петро. А ви нам маєте давати. Відне Петро. Різка є. Що ж, давайте свою. Давайте свою. У нас є все. Дайте нам попробувати. Давайте попробуємо. Це має бути. Дайте попробувати. Ні, що пробуйте її? Давайте. Нам треба пити. Пити треба. Пити. О, дивіться. Я що, на людь буде пити? Давайте до того. Ми їхали. Літру на відро і все. Ало, ми їхали. Валера бере у коняна я. Я тебе прошу. О, я приїхали. Сама сама я. Ало, попробуйте. Добре. Що? Удиться, удиться. Давайте тако літру на наша гудиця, а як ваша гудиця? Давайте, давайте. Ага. Прошу грати.
Чи то тим дружкам, що молоду обступили, чи то, що так заміж хочуть, щось розгубились. Прошу раді! Дорого ця корона коштує, але я ще молодий, і я ще не шкодую. Прошу грати. Вінок розмариновий із рідного краю. Серце мліє в яне, як його тримаю. Прошу грати. Не журися, красно панно, з дороги не зблудиш. Як у чесній короні до шлюбу прибудеш. Прошу грати. Приніс я корону тобі віддати і до неї на пару слів ще сказати. Прошу грати. Ще тобі, княгине, хочу я сказати, і сьогодні станеш дівоцтво покидати. Прошу грати. Вже твоє дівоцтво попливе з водою, ти її догониш, бувши пташиною. Прошу грати. А ти, молодий, щоб не було лиха, краще жінку обнімай, буде в хаті тихо. Прошу грати. Не плач, красно панно, нехай дружки плачуть. Вони самі ж хочуть, а їм серця скачуть. А незабаром личенько зівніє, прийде хлопець в клуб, навіть і зумліє. Ай! Прошу грати! Без картину. Тоді будеш плакати, сльози витирати, коли ж будеш від милого синці получати. Ото то добре. Ну він на те не здатний. Тебе, молода княгине, на якийсь час покидаю, бо ще дружкам пару слів сказати маю. Прошу грати. Отож, дружки, буду починати. По закону треба вас всіх частувати. Прошу грати. Пробачте, люди, що на словах молюся. Такі дружки гарні, я ж на них дивлюся. Прошу грати. А та старша дружка дуже заміж хоче. Вона шука кавалєра і в Криму, і в Сочі. Прошу грати. Не раз цілувала, вона з орлами. Хлопці, що ви думаєте, з чорними бровами? Прошу грати. Не журися, старша дружко, поженимось двоє. Люди хрестять на рік одне, а ми будемо троє. А та друга дружка дуже не сміється. Вона на себе в скорім часі того і сповідеться. Прошу грати. А за другу дружку я й не сподівався. Щось мені таке сказала, я й сам прилякався. Прошу грати. А та третя дружка дуже гонорова. Рада вийти заміж за діда старого. Прошу грати. Не журіться, дружечки, що вас ніхто не хоче. Буде їхати гонучар, ось ми заміж хлоче. Прошу грати. Хотів би я, дівчата, пару слів сказати, але наш молодий буде мене проклинати. Прошу грати. А я хлопець молодий, вмію обнімати. Тоді і мені прийдеться від лівого кума кулаки получати. Прошу грати. Поклонися, красно панно, всій своїй родині, що тобі помагали при лихій годині. Прошу грати. Тепер тебе, панно, буду на мить покидати, бо я маю дружкам ще щось сказати. Прошу грати! Прошу вас, дружки, цим не переймайтесь. Як підходить вечір, то більше кохайтесь. Прошу грати! Отож, корону, вже зараз кінчаю. І тебе, княгине, я поздоровляю. Прошу грати!
Щоб у щасті доля, як роса цвіла, щоб була багата, як рідна земля. Прошу грати. А ти, барабанщик, що так добре гримав, щоб твою душу чортечки не тримав. Прошу. Раз, бояри, прошу біля мене стати, бо нас буде старша дружка горілкою частувати. Прошу. А якщо старша дружка не буде горілкою частувати, то прошу до корони рук не простягати. А коли старша дружка дасть мені літру рому, то я тобі восени прочитаю ту саму корону. Прошу тебе, старша дружка, перед мене стати і з моїх рук цю корону взяти. Прошу грати. Так, пристрой. Браво. А тепер, музики, в нашій короні кінець, прошу забрати веселий танець! Браво! Веселий танець! Опа! Вашу дочку до шлюбу запросити. А хто ж ви будете такі? З якого краю? Запитайте своєї Оленки, і то при всьому люду. Ну заходьте тоді. Заходьте раз так. Оленко, хай заходять, правда? Заходьте, заходьте. Де ж це моя наречена? Ваше я позвалай, Боже, тату. Шукай, шукай. Якщо любиш, на красиву знайдеш свою Оленку. Ось, знайшов. Гей, музики, витинайте! Кращу її нам ще заграйте! Де ви є? Хава! Не чую! Yeah.
Сивимо. Ану, братику, простите й нашу сестричку. Я тобі сестрички за даром не удам. Базу на її курів, що вранці довше поспала. Замітав двора, щоб хлопці заходили. Змазував двері, щоб мати не чула, коли приходить вечорниць. Крав у матері хліб з маслом, щоб не лягала голодно спати. А що ти хочеш? Ага, швагер хоче щось кинути. Що там, щось кине він там чи не кине? Не хоче. Не хоче, так? Можете зяти до місту пить? Такі до себе хмітяків і хоче мою сестру спити. Давай доляри виймай. Давай. Няшо. Ну, дай на доляри йому сюди. Доляри. Звали ви мене. Гей, один вітер в кишені остався. Чого сину, потім більше дасть тобі гроші, більше заробить. Ти більше не йшов. Наша Олевка до своєї гроші. Що розпитайте хлопці? Дочка встає, кланяється батькам. У брати. Ще не в брати. Ще не в брати. Хлопці розпитайте, так? Хлопці розпитайте. Кланяється. Що, мамо, прошу, косу їдеш. Спасибі вам, мамо, спасибі вам, тато, що мене ростили і добра навчили. А тепер благословіть і косу розплетіть. Нашим батькам. Три рази. Перший раз. Бог благослови щастя і долю посилає. Другий раз. Бог благослови щастя і долю посилає. І третій раз. Бог благослови щастя і долю посилає. Цілуйте іконку. Так. Вот стоит на я моє. А де ж то наш весільний стол, старець? А вот, я, хай ведемо людей. Так, душлю будемо людей. Музики дарте зараз стату з мамою. Все, ідемо до шлюбу. Oh!
шлюбу! Чекайте! Марта, грайте! Майте на пам'ять! Ми будемо кричати. Как покатаются, дети. Нормально. Рассветали казаченьки! Прошу, вже звінчалися все. Вже маєте зітя, хай Дружки, дружки, передайте дружкам. Ой, дядю мій, дядю хороший, за папа на мене шлю гроші. Ой, я буду дочку любити, тут дожди гроші. Добрий час! Давайте скажи, щоб будь-то обрити вам. Давайте всі порушити. Закарте! Дайте веселий телефон, щоб їх не наші, щоб додому. Молоді, прошу до хати! Хала, босики! Полька! Полька на трибоки! Опа! Хала! Просимо всіх за стіл! Музиканти! Марк за стіл!
Ай, гадаю, господи, на себе я голодка, не варила, не прикладала.
лежала гордко. Поварила, но приклада лежала гордко. Дорогие гости, просим почекати. Наварила, напекла, будем подавати. Ти наварила, напекла, будем подавати. Кафірка не можна пити, просимо, просим посолоди, не просимо, просим посолоди. Я знаю, я нет. Да просто мужчал. Не просто мужчал. Как ты были, были, что были? Ой, пилася, пилася, познапася, лилася, пожарни коней на здоров'я. Мишай, пожарни коней на Музика, прошу, грати! Прошу, батьки молодих!
рано вставалося. Немає мату, бо здається здоров'я, ви багаті. Щоб лукків дочекалися. Боже вам гроші. Боже вам гроші. У мали діти хороші. Іван Степанович з бариною. Де він є? Або пістолор здеся. А я вдома вийду. Кати прошу, решту. Тільки тарілку віддайте. Поняв. А тепер ще хочуть перепити наші сусіди, нашим молодятам, які працюють в тому кафе. Як називається? Літнє! Попросимні! Я не знаю,
дівчина. Що, шановні гості, а зараз наша молода обтанцює наших дівчат. Дружок, музиканти, пані Вальсовка. Thank you.
А вас можно калача виспівувати, ні? Я прошу, погнали. Ви що вмієте, так і кажете. Калача виспівати, щоб ви нам жили. Запорожці, запорожці. Запорожці. Треба виспівати, що? То я питаю, чи можна? Ви що вмієте? Да. Завтра собака ти зробити. Що це за таке весілля? Ви чуть-чуть далі. Що ти ви пирогів? Подякували. Так. Люда. Несіть хату. Несіть хату, ти ось цього. Ставте, бо ще треба.